Грузині в гості – це святе. Як ти готувався до зустрічі перших гостей з України у рамках твоїх авторських турів? Ради знову бачити тебе у Грузії. Сьогоднішній день для мене особливий. Приймати тут у Мцхеті моїх друзів з України після усіх цих карантинів – це справжнє щастя. Не так давно ти презентував світу свою дівчину. Її звати Єлизавета, їй 19 років, тобі 36. У вас 17 років різниця. Чи відчуваєш ти цю різницю в віці, власне? Скажу тобі відверто, ця різниця у віці, на щастя, нас з Лізою не турбує. Нам дуже добре разом, і я її дуже люблю. А це найголовніше. Наскільки серйозні в тебе плани? У нас серйозні стосунки, але я стараюся на цю тему багато не говорити. Просто порадійте за мене. Усе чудово.